Всім привіт! От сьогодні я вже виїхав на перший коп. Вже прокопав три рядка. Якраз зараз зведу і покажу. Взяв під купа бараболі, якраз рівненько, різаної ні одної нема, погано копати знизу. Так, не рекомендую таку робити, зверху копати добре, а знизу не добре. Ось у людей я викопав бараболі. Зразу скажу, що гнилої я не замітив, тільки погризаної більше було, чим гнилої, а різаної я покамість не наблюдав після копки. Так, почну з плюсів і мінусів. Почнемо з мінуса. Мінус тим, що погано під грубок копати бараболі, вбагачається землі багато і вона не тягне так, як потрібно. А добре з плюсів, а добре копати зверху. Вона не вбачається і бараболя висипає. З мінусів крила треба доварити. Дуже малий крила, щоб загортало бараболі туди. Треба було тут таку полукруглотку робити і тоді заварувати. Так, плюси є теж, це ті вузли, які я позаварував, тримаються на відміну. Це з плюсів. Плюс ще в тім, що після копки бараболь, навіть якщо я буду цею копати, вона себе виправдає після копання бараболь, після, ну, скажімо, другий раз ходити нею дуже добре. Вона вглубляється широко. І площина тут є, а там немає тої площини, там, як ви самі знаєте, полукруг такий, і не дуже добре нею копати. Так, ну все, що я хотів додати. На наступний раз я покажу, як карбюратор розбираю, чищу. Всім дякую, до нових відео.